Про ситуацію на півдні країни дізнаємося у начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони півдня України Наталії Гуменюк. Пані Наталія, мої вітання вам. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталія, як минула ніч у Південному регіоні? Зокрема, ви напередодні повідомляли, що у Чорному морі чергує один підводний ворожий човен, який заряджений і готовий вийти вже з атаками у будь-яку мить. Яка ситуація наразі? Так, корабельне угруповання ворога залишається в розсередженому вигляді, в концентрації до 13 одиниць в Чорному морі, одна одиниця висвітлює надводну обстановку в Азовському. В Чорному морі залишається той самий підводний ракетоносійний чергування, він несе 4 ракети типу «Калібр», тобто ракетна загроза зберігається, але вона залишається в сталому режимі, тобто ворог тримає на готові сили та засоби. Нещодавно лунала повітряна тривога, знов фіксувалась активність ворожої авіації, стратегічної авіації. Це може бути як переміщення і якісь маневри, так і просто тримання у напрузі, тому що ворог, беручи паузу на певний період для підготовки якихось своїх нових атак або тактичних маневрів, може тримати в напрузі, продовжувати тероризувати мирне населення, оскільки це його основна тактика поведінки. Що стосується лінії фронту, вздовж лінії річки Дніпро, вона залишається в напруженому стані і в режимі контрбатарейної боротьби. Ми продовжуємо зачищати смугу лівого берега, ворог залишає за собою обстріли правобережжя. На загальному рівні це тримається в показнику зараз 55 обстрілів за добу. Тобто вони відчувають певний снарядний голод, але намагаються викручуватися, так би мовити, з цієї ситуації, перетягувати і маневрувати силами та резервами. Нових ударних формувань ми не спостерігаємо, але маневри ворог своїми силами здійснює. Вочевидь, потерпаючи на Запорізькому напрямку, перекидає туди нові сили, основним напрямком відновлення залишаючи Дніпровський. Тобто сюди повертаються більше на відновлення ці підрозділи. Загалом наш результат бойової роботи за минулу добу дорівнює мінус 47 окупантів, 2 станції радіоелектронної боротьби, 4 крупнокаліберні гармати і дуже багато автобронетанкової техніки. Зараз уточнюємо всі результати. Можемо засвідчити, що ворог не припиняє повітряну розвідку. Безпілотні літальні апарати типу «Мерлін», вчора один був такий знищений, залітають аж до рівня Миколаївщини. Тобто йому цікаво, що підтягується за резерви. Пані Наталя, президент Володимир Зеленський зазначав, що Куп'янський, Лиманський, Авдіївський, Бахмутський напрямки, вони є основними на фронті. Яка ситуація наразі на південному напрямку? І, зокрема, які резерви ворожа армії там спостерігаються? Тому що ви зазначили про те, що є перекидання сил. Так, потерпаючи на Запорізькому напрямку, ворог очевидно підтягує туди сили, тому що є потреба відновлювати підрозділи, хоча вони зайняли дуже глибоку і міцну оборону. Ми зазначали про те, що вони довготривалий час там перебувають і мали час на ущільнення і вибудовування додаткових рубежів оборони. Але наші дії, активні дії наших підрозділів, все ж таки змушують їх підтягувати туди певні резерви. Зараз їм там гарячіше за все. А що фіксує оперативне командування «Південь» в анексованому Криму те, що тамтешні жителі виїздять звідти? Є активність місцевих мешканців, не зовсім місцевих, а тих, хто понаїхали і усвідомили, що їх туристичний сезон в Криму вже закінчився. Але вона не дуже висока, тому що ті, хто дуже поспішали, вони вже виїхали, усвідомлюючи, що Кримський міст не така і вічна конструкція. І зараз його пропускна спроможність дуже суттєво обмежена, і це ускладнює евакуацію тих, хто хоче виїхати з Криму.
А прямування материковою частиною по тимчасово окупованих територіях – це дуже ризикований і небезпечний маршрут, тому що там рух військової техніки, бо окупантам треба якось підтягувати собі резерви, і вони ховаються за цивільними. Тобто цивільні автівки тих, хто хоче виїхати, промежовуються військовою технікою для того, щоб не бути ураженими, тому що вогневий контроль з боку сил оборони встановлюється щільний. Пані Наталя, дякую вам. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.